Сучасний алкоголік це не той, кого ти собі уявляєш. Це не обов'язково бомж у під'їзді чи дядько з перегаром, який стоїть у черзі за пивом. Це може бути менеджер середньої ланки, який щовечора знімає стрес вином, або мама в декреті, яка прибухує для розслаблення, студент, який не пам'ятає жодної пари, тому що приходив туди п'яним, айтішник, який кодує вдень, а ввечері і на ніч п'є пиво чи ще щось. Сучасний алкоголік це успішно доглянута людина, для якої пляшка це частина інтер'єру. Це раб культури, що треба випити там на весіллі, на Новий рік, на день народження, при зустрічі з друзями, або тому, що зараз п'ятниця. Сучасний алкоголік він такий. Алкоголь це взагалі єдиний наркотик, який суспільство не тільки дозволяє, а ще й і прославляє та рекламує.